А зараз ми подивимося, чи достатньо сили волі для того, щоб вибудувати твою ціль, вибудувати той план, твою мрію, яку ти хочеш реалізувати у життя. Я хочу сказати, що все вибудовується з нашої середини, з нашого мозку. І коли ми хочемо активувати якусь ціль, нам треба подивитися, чи ми можемо це зробити чітко, структуризовано. Як це перевірити зараз? Послідкуємо за собою, подивимось назад, побачимо, як ми будуємо маленькі навики, побачимо, як ми вбудовуємо цілі звички. Цілі звички переводимо їх в навик для того, щоб адаптуватись у цьому світі. Подивись, наприклад, якщо ти хочеш побачити себе, чи вдається тобі побудувати звичку, яку ти хотів раніше вибудувати. Наприклад, ранкове прокидання, вечірнє харчування, ранкове харчування. Це все-все повністю. Перевір те, що ти хотів і чи ти це реалізував. Якщо ті маленькі звички тобі піддавались ось так, тоді до великої цілі, великий план, просто масштабність. А внутрішня сила буде тебе підігрівати, тому що в тебе було достатньо. Ти вже реалізував багато своїх мрій, бажань, а саме мікромасштабу, перевівши їх в навик. І що б хто зараз не казав, в процесі зараз цього тренування 6 ранку. 6 ранку, поки велика кількість людей дрімає, а я прийшов на тренування саме по тій причині, що у мене вчора був план. І немає значення, коли я лягаю спати, коли я стаю. Я поставив план, що я маю бути в такій годині в спортзалі. Все. Як я це вирішу, залежить також від мене. Відповідно, якщо в тебе буде план і ти будуєш структуру, навіть якщо ти лягаєш в перші ночі, потім просто сказати, ой, я ліг в перші ночі, я не можу встати, це слабкість. Тому що є план. Якщо ти ліг в перші ночі, так ти прийняв рішення лігти в перші ночі. Якщо тобі хтось нав'язав це, нав'язування, знаєш, це така штука, на яку ми погоджуємось, а це наше рішення. Погодження – це наше рішення. Прикидаєш? І ми погоджуємось на те, що нам хтось нав'язав. Дурня. Ми погодились лягти в перші ночі. Ми лягли, якщо ми погодились, запланували собі цю ціль стати 6 ранку і піти, куди нам потрібно, будувати звичку, навик тренувати. О, оце тоді сила проявляється. Тоді немає значення, коли ти лягаєш, ти береш, стаєш і дієш. І ти побачиш, що в процесі ти будеш йти в синергію з організмом. Тому що ти сьогодні ліг перша ночі, а стаєш 6 ранку, ти довго так не витримаєш. І організм тобі скаже, хлопче, давай ми з тобою домовимося, щоб все-таки ми лягали якось раніше. І для вибудови звички ходіння в спортзал, наприклад, для тебе, якщо вони актуальні, ти зрозумієш, що варто лягти трішки раніше, і тоді я буду відчувати себе комфортно, тоді я буду відчувати себе вільно. Ось в ті моменти ти починаєш йти з енергії, і план починає рухатись. Тому що коли ти починаєш, багато що буде з тобою в дисонансі, багато хто буде проти тебе. І навіть твої внутрішні, це з душі, може бути проти тебе. Тому будь готовий до того, що ти будеш рухатись до своїх мрій, до своїх поставлених цілей і переводити свої бажання, що ти хочеш собі удосконалити, в навик. І це будеш робити легко. Якщо ти ще до цього багато навиків не вибудував, це маячня. Подивись, як ти успішно включаєш світло. Подивись, як ти легко вмикаєш чайник, який в тебе стоїть досить довго вдома. Подивись, як ти легко користуєшся комп'ютером, мишкою, клавіатурою. Немає навиків. І є в тебе за що гордитись. І ти можеш вибудувати набагато більше навиків, набагато більше цінних та креативних ідей реалізувати у своєму житті для цього світу, для цієї планети. Звісно, якщо це з добрими намірами і з адекватним мисленням. Якщо ти віриш в себе, ти зможеш. Дій.